З 1 по 31 жовтня в Україні триватиме місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. Кожен житель Тернополя та області має змогу передати до відділів та відділень поліції небезпечні предмети, що досі зберігалися незаконно, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності. Особи, які здадуть незареєстровану зброю, будуть мати можливість зареєструвати її в законному порядку. Здати таку зброю можна у найближчому відділенні поліції. В Тернополі, зокрема, за адресою міста Тернопіль, бульвар Шевченка, 10. За незаконне зберігання зброї, вибухових матеріалів та спеціальних засобів законодавство передбачає як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Якщо громадяни у вказаний термін добровільно здадуть мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів вони отримують право зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах.